Всім привіт, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я приготую піна коладу. Піна колада – це тропічний коктейль з кокосом, ромом та ананасом. Виник він у 1954 році в готелі Caribbean Hilton в Пуерто-Ріко. Десь у 1970-х роках він втратив свою популярність через те, що не дотримувалось пропорцій та використовувалось за великі келихи. Сучасно ж піна колади використовують більш якісні інгредієнти, дотримуються пропорції, і вона знов актуальна. Традиційно цей коктейль готується у блендері. Мені це не дуже подобається, тому що деякі кидається лід, він не блендерується, він дуже крижаний, виходить, тому я приготую його в шейкері. І в шейкері наливаю. Білий ром 60 мл. Кокосові вершки 45 мл. Ананасовий сік 45 мл. Сік лайм 15 мл. Додаю лід до шейкера та шейкую. Для цього коктейлю я брав такий келих, і піна колада подається з краш-льодом. І переливаю коктейль. І прикрашаю його листочками ананаса. Та ананасом. Все, коктейль піна колада готов. Запрошую тебе, Діана. Привіт, друзі! Рада вас бачити. Привіт, Андрій. Привіт, Діана. Чудовий коктейль. Ти сидів, ждав. І все ж таки є. Так. Я думаю, буде дуже смачно. Подобається? Угу. Звісно, трошки важкувато пити його через краш-льод. За це я не люблю. Угу. Але по смаку дуже смачно. Легкий, кокосовий. Дуже кокосовий. Реально такий тропічний. Мені подобається, коли подають в кокосі. Так. Але так теж непогано. Ну що ще можна сказати про цей коктейль? Ну, тут треба просто брати та пити. Так. Пам'ятаю, працював в одному закладі. Там замість кокосових вершків використовували кокосовий ром Малібу. І замість, ну тобто вершки заміняли смак кокосу замінали Малібу, а самі вершки були збиті. Ага. І як тобі? До речі, теж не було непогано. Теж був такий насичений кокосовий смак. Мені смачно було, так скажу. Ну тут теж дуже смачно. Так, він легкий, алкоголь взагалі не відчувається. Такий дуже насичений кокосовий, потім трошки ананасовий, кислинка від лайму. Реально влітку те, що треба. Ну, тобто, якщо ви там десь поїхали на курорт, так, але так, і так. Вдома теж непогано, чому б і ні. 100% непогано, і я думаю, що є, як ти сказав, якісь версії, де можна легко замінити трохи інгредієнти, а смак вийде майже той самий. Згоден. Так. Ну, він такий, знаєш, хочу помітити, що він такий жирненький за рахунок вершків кокосових. Прям я відчуваю оцей смак в роті. Але це ніяк не заважає коктейлю. Дякую тобі за коктейль. Чудово. Скоро вже стане теплішим. Так. І треба буде якось охолоджуватись. Тому це от як один з варіантів. Повністю з тобою згоден. А на цьому на все, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео. Дивитися інші наші відео також. І скоро побачимось в наступних. Па-па! До нових зустрічей!